Привет. Привет. Аркадій. Маліка. Дуже приємно. Були самі перші хлопець і дівчина, саме перша пара на проєкті X-Factor українському. Це вже досить приємно, що ми перші, ми відкривачі, можемо сказати. Я считаю это своей маленькой революцией и победой. Мы будем стараться, мы будем мочить. Не, братишка? Да. Это песня становления дуэту Аркадія Маліка. Это песня, можно сказать, наше первое общение на сцене. У мене не було можливості подивитись все шоу, тому що я готувалася до свого виступу. Але коли почула «Confide in me», вийшла подивитись, адже це моя пісня. Пісня, я вважаю, шикарною постановкою, плюс Кайлі Міноук, плюс підняття дзеркала, плюс Кайлі Міноук. Ах, боже, що це таке, що там робиться на сцені. Мені дуже сподобалась ідея з дзеркалом, із шарфом, і який вигляд вони мали разом. Я дійсно вражена. Аркадій і Маліка. Come.
Як я розумію Кайлі Міноук і сотні тисяч українців, яким ви полюбилися. Дякую вам за те, що ви привнесли в наше шоу стільки пристрасті, стільки світла, стільки любові. Це були Аркадій Малікан.